Зараз включимо. Чуєте? Да, да. Не включайте. Включайте! Добрий вечір. Мене не знімайте, бо я не знімаю. Якщо не маєте, не знімаю. Є? Включив! Чекай, я допоможу перейти. А? Допоможу перейти. Як? Доброго вечора, Тернес. Не поняв. Рибоохоронний патруль. Як поняти? Так просто. Я в тому ніч. Що за проведення робити? Добрий вечір.